Доброго вечора всім глядачам телеканалу Сімон. Я Володимир Мазур, і це програма «Насправді». Наша сьогоднішня розмова піде про Леся Курбаса у Харкові. Я задоволений представляю наших сьогоднішніх гостей. Режисер та художній керівник Yara Arts Group з Нью-Йорку Вірляна Ткач. Добрий вечір. Добрий вечір. І Вікторія Склярова, координаторка громадської ініціативи «Мандруємо Україною». Так. Добрий вечір, Вікторія. Ну, звісно, що... Мушу зізнатися, знаєте, як у кожного журналіста є там десь роман в шухляді, який він починав писати та кинув, є і такі своєрідні кладовища проєктів. У мене один з них, за яким мене досі жирують до кори сумління, це проєкт, який був пов'язаний теж з Курбасом. І так, винен. Але от дивіться, яка проблема. Коли починаєш збирати матеріал, виявляється, що ну, фактично нічого... що дало б уяву про те, як це відбувалося. Тоді. Ну, записів, звісно ж, немає, так, вистав. Ну, трохи-трохи-трохи. Але уявити собі дуже важко. Наскільки я знаю, ну, певною мірою велику роботу для того, щоб це можна було собі уявити, ви зробили і привезли зараз у нас до Єрмілов-центра цю виставку, про яку я, власне, і озвучив, так, Лесь Курбас у Харкові. Як і де ви це все шукали? Ну, дуже довго. Але, бо я цікавлюся роботою Курбаса вже від студентських років. І я переважно писала про його ранні роботи в Києві, в містечному об'єднанні Березоля, 22-й, 23-й, 24-й рік. І мене цікаво, власне, як Курбас вписується в світове театральне мистецтво, що він зробив. І справді ця чола виставка була від телевізійної передачі. Я була на передачі в Києві, і хтось мене запитав, а що таке зробив Лесь Курбас? Бо, правда, ми знаємо, що він дуже знаний український режисер, і що він помер в 30-х роках, але дуже багато людей точно можуть сказати, що таке він зробив. І замість писати ще одну книжку, я вирішила, треба більше цю тему легко якось відповісти на неї, так, щоб візуально люди зрозуміли, що зробив Курбас. А я все говорю, що, наприклад, ми знаємо, що Малевич намалював чорний квадрат, і чому це важне, а що зробив Лесь Курбас? І, власне, наша виставка відповідає на це питання про київський період, який ми показували в Києві там того року. Але це також вистави, які були в Харкові, і це, власне, «Газ», «Джиммі Гіггінс» і «Макбет». Три вистави, в які він за один рік дуже цікаві три питання порушує, що будуть важні в ціле 20-те століття. І це як живати рух в театрі, щоб люди не представляли тільки людину, а може навіть вибух заводу, наприклад. Як це зробити? І тоді, як вживати фільм, щоб представити думки на сцені? Це найцікавіше, можливо, що він робить як театральний режисер. Він перший це робить. І ніхто... він справді є при витоках мультимедіа в театрі. І ніхто нічого подібного такого не робить ще 4-5 років, щойно пізніше в Західній Європі починає такі речі робити. І також, як він представляє акторське перетворення на сцені, ту кухню, коли актор виходить як сам себе, а тоді на сцені, перед нашими очима, перетворюється в короля або в Леді Макбет чи що. Так що ці, власне, хвилини я якраз хотіла показати. Я думаю, ми досить успішно показуємо, бо навіть ми зацікавилися семі-клас вчора. І їм дуже подобалося. Так що ми мали дуже різних глядачів дотепер, і людям подобається. Це було зрозуміло, і все і також цікаво. Так що. Ну, ви жартуєте, але насправді це велика робота, щоб сподобатися ні, в власне, цьому віці. Так, я знаю. Я стою, я бачила, вчора зайшла до Єрмілов-центру і побачила, як пані Вірляна спілкується з школярами. Вона їм ставить запитання, вони наперебій просто відповідають, вони з нею грають, вони просто сприймають Курбаса, його ідеї, ну не лише його, а Міллера, геніального його художника, вони сприймають зовсім не так, як дорослі за допомогою логіки, вони це сприймають емоціями, і для них це настільки цікаво мріяти про майбутнє. Їм дуже було
зрозуміло, коли Мина Мазайло міняв своє прізвище на Мазєнін, а його правонук сказав, що тепер вже прізвище 4764, який Мазєнін, навіщо ось так м'яти. Тобто дітям ця математична вже ера набагато ближче, ніж дорослим. І ще, розумієте, оці декорації, вони такі велетенські, вони такі прекрасні, які просто вписалися в Єрмілов центр, начебто цей виставковий комплекс чекав весь час з дня свого створення на цю виставку. Для них оці декорації, як радіохвилі поширюються, гало, їм це зрозуміло, для них це і гра, і така їхня вже віртуальна реальність швидше. Так, я думаю, що власне ми представили зверху на тим першим поверсі, власне, ті вистави з 23-24 року і про ті виставки, на які вони їздили. А тоді внизу, ну, справді на двох поверхах є, власне, можливість представити вистави з Харкова, і ми відтворили сценографію. І то, ну, нас дуже захопило, але то була дуже велика робота, бо то дуже ті великі кола, які то на 8 метрів, ви знаєте. Можемо показати тут. Це Алона Хвилі. Це є декорація, яку зробив Вадим Меллер до вистави Алона Хвилі. Це була Алона Хвилі 477. Mm-hmm. Хвиля 477. І ще трошки потримати, будь ласка, так? Це була радіостанція Харкова. Mm-hmm. І це була найсильніша радіостанція в Союзі в той час. І голосники грали по цілім Харкові, знаєте, в різних. Так. І, власне, вони зробили цілу виставу про це. Ну, ціла вистава така, та як є хтось, що провадить через Харків, два студенти, один, що щойно приїхав, один, що вже знає нібито все, і показує йому ціле місто. І там є пісні про універмаг, і про різні оперету і різні інші частини міста. А друга дія вже є такі найбільші трендові танки представлені, як ту в Європі, що ніби вони уявляють свій Харків як урбаністичне місто світу. Ну так, воно є. У нас досі, до речі, ця проблема, що треба доводити світові. Хоча хто приїздить до нас, каже, ну слухай, ну нічого собі, ми не сподівалися, так? Ну, воно ж таке буде власне, провінція і так далі. Вони, власне, цілковито вірили в те, що можна бути на трендах світу, як Париж, як Нью-Йорк, так і Харків. І це дуже цікаво, власне, зроблена вистава через це. Про цю виставу було дуже тяжко писати, бо не було тексту. Угу. Взагалі ми не маємо цього. Але ми знайшли музику тепер до того. Що собі? Слухайте, одразу хочеться запитати. Ну, я не скажу, що у нас ж нічого не робимо. У нас ж теж, ну, доволі серйозні дослідження і харківського періоду Курбаса. І, ну, нормально, так? Але такого ми не робили. Я не знаю, чому. Ну, я думаю, що були інші поняття, що робити. Uh-huh. А я, власне, хотіла так довести це, щоб могли харків'яни прийти і попишатися. Так, власне, так. Як своїм містом, яке класне воно спеціально собі уявляло себе в 20-х роках. Так що я думаю, що було. Два слова Вірляна Ткачко, авторка глобальних проєктів. Крім України, це ж не лише Америка, а це пані Вірляна розповідала, що це була Бурятія і Киргизія. І це такі вистави спільні, міжнародні, де грають і актори з Японії, і актори з Монголії, так я кажу? Так. І з Казахстану, і, звичайно, українці, і американці. І це такі речі, тут потрібно саме такий от підхід глобальний, і тому це близько для пані Вірляни і для Харкова. Якраз, от уявіть, Вірляна в центрі, там весь простір в таких велетенських абсолютно декораціях. Одна з них називається, як на мій погляд, просторово часовий континуум, коли часова спіраль заокруглює простір, коли, звернувшись до цієї ж вистави Мина Мазайло, коли до Мазайли приходять його
його предки і його правонук, і це другий поверх, як на нашому традиційному вертепі. От така репліка до вертепу, коли на одному поверсі дійство те, що відбувається в фізичному світі, а на другому це світ, світ невидимий. Тобто це і минуле, і майбутнє. І бачимо. Зараз так. Бачите, тут час і простір разом приходять. Ще потримаємо, так? Щоб просто наші глядачі уявили собі от просто цю велич декорації. Потримайте, будь ласка. Ще раз. З третього дубля буде добре. Так, люди в порівнянні з цими декораціями просто маленькі зовсім, а декорації велетенські. Вони от цей дух передають, коли у нас в Харкові було все монументальне в 20-ті роки, коли будувався оцей театр, який на місці мав бути, на місці скверу «Жінок-мироносець» з нашою білою альтанкою, театр масових дійств, коли мали демонстрації проходити через театральну сцену. Тобто тоді такі от були, якби спрямовано все в майбутнє, і цей дух, він дуже відчувається в нашому Єрмілові центрі. Ну, до речі, у нас зараз часи трохи, я не скажу, що за інфраструктурними, скажімо, такими масштабами, але за духом своїм, вони ж теж схожі на те, що відбувалося тоді. Так, такі певна революційність і в технологіях, і сприйнятті світу, і в глобальності, в самої концепції. Так, ну, і це дійсно настільки чудово, що і Курбас є тою фігурою, яка це якось може і символізувати, об'єднує. Так. І я думаю, що нам важливо знати це, але не бути ностальгійним за цим часом. Радше вжити ті ідеї, щоб на майбутнє думати. Бо він вживав медіа свого часу. Ми маємо тепер такі надзвичайні медіа різні нашого часу. І як театр це може вживати, і як далі просуватися. Я думаю, це дуже важливо, щоб ми не тільки мріяли про минуле, а розкривалися на майбутнє. Але пам'ятали, що минуле, майбутнє можливо створювати зараз і в нашому місті в тому числі. Так, воно не відбувається десь там, у Нью-Йорку, чи Чикаго, чи в Токіо, треба в тому числі копіювати, у нас. Так. Воно може тут бути. І як символ такого майбутнього, ну, якби нових підходів, звичайно, наша дівчина, програмістка, яка мешкає в будинку «Слово», там, де жили якраз і Лесь Курбас, в тому числі, зі своєю родиною, яка створила інтернет-сайт «Історія сучасне і, власне, і майбутнє будинку «Слово», на якому яка часова вісь є, і там повністю вся історія відображена. Цей сайт називається «Про слово». От, ну, а я зі свого боку для того, щоб ці настрої курбасівські в наш харківський простір, якби запустити, я спробую зробити двомовну екскурсію «Лесь Курбас в Харкові». Власне, Лесь Курбас був героєм нашої екскурсії, котра називалась «Харків Сандармох», і 2 роки тому створена. Це такий 5-годинна проща до будинку «Слова». І тепер хочеться саме адресами Леся Курбаса і його колег пройтись вулицями міста. А саме це і театр Шевченка, і єврейський театр, який був на Харків набережні, там, де двоповерховий гуртожиток був, в якому спочатку мешкали березільці. І Лесь Курбас мав там 3 кімнати. І це обов'язково театр Муссурі, де вони одну з перших вистав зіграли на гастролях. І це друге місце, де вони зіграли, це колишня опера, нинішня будівля філармонії харківської. Тобто це такі дуже цікаві місця, які обов'язково треба показати харків'янам і розповісти ці карколамні ідеї, щоб вони надихнулися і, можливо, далі продовжували творити. Я знаю, що у вас є проєкт не тільки для харків'ян, а й для мешканців області. Так? Ви як ви збираєтесь їх? Так. У нас є ціла програма подій, які відбуваються в центрі Єрмілов до 25 лютого. І ось буквально вже скоро, 6 лютого, до нас мають приїхати музейники з районів Харківської області, і в тому числі і наші музейники харківські, на кураторську лекцію, екскурсію Вірляни Ткач, яка б називалася «Виставка в музеї» або «Музейна виставка від ідеї до реалізації». І, напевно, візьме участь ще художник. Вальдемар Клюско, який зробив проєкт, ну, і будував дуже багато з наших реконструкцій, бо в нас є не тільки, ми маємо реконструкції і Мини Мазайла, і, власне, Алона Хвилі, ми також маємо реконструкції трьох костюмів
з театру. Нічого собі. Так. І також є записи, власне, з того, що ми музику знайшли, ми записали акторів, і один з дуже гарних джаз-музикантів, власне, який частинно з Харкова, це Фіма Чупахін, записав на музику. І дуже така цікава пісня «Харків, Харків», що написано в 29-му році. То такий бугім свого часу Харкова, такий іронічний. І це заспівав один з моїх київських акторів. Ми маємо це на відео запис цього. Але найцікавіший запис, що я привезла, це з Нью-Йорку. Власне, бо ми маємо три п'єси про Харків. І одна є «Народні Малахи», де входить в Харків «Народні Малахи». І один з головних акторів, що брав участь у тій виставі, це Йосиф Хірняк. І він прочитав цілу першу дію, граючи так, як віддаючи голосом кожен характер. І це він зробив в 60-х роках, і це записано в Нью-Йорку на радіостанції. І цього літа я це знайшла в Українському музеї, на бобінах ще записане. І ми, власне, переписали і перевезли, так що, як хтось любить слухати вистави, а може послухати, ну, це є найближче, що ми маємо до Курбасівської вистави. Це один з акторів читає 40 літ після того, а все ж таки він пам'ятав і дуже гарно грав це. І можна це послухати тоді 40 хвилин. Скільки це триватиме ще в нашому місті? До 25 лютого і 8 лютого, уважно, Сергій Жидан читатиме свої вірші і свої, і 1920-х років. Також тут 11 лютого буде чітки п'єси Леся Курбаса. І також тут дуже багато, тут треба заходити на Фейсбук, на сторінку «Ярмілов-центр» і дивитись програму, бо тут майже не щодня якісь цікаві події, дуже цікаві для харків'ян, від дітей і до старших людей. Бо тут люди фотографуються на тлі оцих величезних декорацій, і це для них цікаво. Тут люди слухають, тут люди спілкуються, вони знаходять своїх знайомих, і вони на фотографіях старовинних, на старих фотографіях 20-х років знаходять курбасівців, які їх поєднують з їхніми знайомими, які є в Америці. Вже є такі відгуки, такі місточки, просто неймовірні. Абсолютно неймовірне, і для, ну, як на мене, ну, чесно кажучи, абсолютно неймовірна візуалізація того, що, про що всі чули, всі знають, хто такий Курбас, ну, сподіваюся, що всі, так? А всі пишаються, напевно, так чи інакше, що він був в нашому місті, хоча це не напевно не найкращий період життя, але все одно, так? Було, ну, це було, коли він найліпші свої роботи робив. Роботи, так, але все ж таки, ну, доволі така трагічна там, ну, так, історія подальша, так? І тому всі знають, але ніхто не бачив, розумієте? А тут, ну, можливо... Можна собі хоч уявити, як то виглядало, і чому це, зрозуміти, чому це було важне. І це була наша ціль. І тут ще є один великий плюс, тут є відео з тих подій. Наприклад, тут є відео в Парижської виставки театральної великої, яка 18 мільйонів людей її відвідали. І ми побачимо, як видають квитки на українську експозицію. І побачимо одну з декорацій, яка отримала золоту медаль в Америці на театральній виставці. Тобто абсолютно унікальний шанс до 25 лютого. Не сподіваюся, що кожен... І щодня майже, крім понеділка, від 12 до 8 вечора. До 8 години. І безплатно, і всі події безплатно, так що приходьте. Ну, просто фантастичний шанс. Я вам дуже дякую за те, що ви зробили і привезли до нас таку унікальну експозицію. Дякую за те, що ви були сьогодні гостями нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. Час є. Не гайте його, відвідайте обов'язково. На цьому все. Щасливим, будьте здорові.